Своєю першою поетичною збіркою «Та жінка, що навпроти у вікні» ця поетеса впевнено заявила – у літературному просторі Прикарпаття засвітилося нове ім'я. Сьогодні, шановні глядачі, ми знайомимося із цією творчою натурою – це Наталія Данилюк, поезія якої дуже смачно пахне, образи віддають теплом, а лірична героїня – це жінка, яка спілкується зі світом лише серцем. Вітаю вас, пані Наталія. Вітаю вас. Перше, ніж почати говорити про вірші, розкажіть, будь ласка, трошки про їх авторку, яка земля дала вам життя і з чого почалася ваша літературна праця. Народилася я у селищі Перегінське на Рожнятівщині. Є таке мальовниче селище, яке притулилося до підніжжя гір Карпат. У звичайній провінційній родині. Зростала, як і всі діти, закінчила Перегінську загальноосвітню школу номер 1. Літературою захоплювалася ще змалечку. Свою першу пейзажну мініатюру про осінь написала ще у 9 років. І відтоді я усвідомила, що вже не мислю себе поза поезією. І писала, захоплювалася літературою. Потім після закінчення школи обрала філфак. І обрала, як і більшість студентів, не тому, що хотіла стати вчителем, а саме з любові до літератури. Ви зазначили, що народилися у чудовому мальовничому краю Рожнятівщині, в селі Перегінське. Воно має дуже своєрідну духовну ауру. Це село передало вам оце таке духовне натхнення? Ви особисто вплив відчули на собі? Само собою не могло не вплинути, тому що, як ви вже зауважили, дійсно особлива аура, особливі звичаї, традиції неповторні, навіть оцей перегінський діалект неповторний, який не зустрічається більше, мабуть, в жодному селищі на Рожнятівщині. І чудова мальовнича природа, прекрасні пейзажі, гори поряд, ліс, все це не могло не вплинути на формування мене як поета. І на мою творчість, відповідно. Ваша перша збірка називається «Та жінка, що навпроти у вікні». Ми говоримо про вашу творчість, але для того, щоб зробити рекламу, не тільки достатньо поговорити, а варто показати той продукт. І я вас запрошую зараз до читання віршів, щоб глядачі, так само як я, могли насолодитися словом із прикарпатського куточка. Гаразд. Ось така збірочка моя перша. Зачитаю вам з неї декілька віршів. Солодкі сни. На павутинні з інею крихкого солодкі сни спускаються на дах. Зі стелі бісер сиплять на підлогу. І серце б'є, вистукує тік-так. Рахує кожну світлу намистинку, що прокотилась килимом до ніг. А тіло жде жаданого спочинку. Пірнає в ковдру, мов свіжий сніг, і піддається вмілому гіпнозу, а сни, шамани сипляться згори солодким зіллям, краплями наркозу, на мокрий дах з небесної чадри, прозорий дим в'їдається у губи, лоскоче вени запахом мигдаль. Мені так тепло, затишно і любо. Я засинаю, падає вуаль. Осіння сповідь. Осінній ранок, молитовна тиша, над головою куполом висить. Листок осики неба дзвін колише, відбитий в перлах свіжої роси. Осіння сповідь, храм старого лісу, немов причасник перед ним стою. Підняли сосни присмерку завісу і обкурили ладаном мою ще теплу душу, смутком оповиту, і обтрусили всі мої жалі. Здригнулись гори голосом трембіти, гойднули хмар застиглі кораблі, і наче всі мої душевні рани багряне листя висипала осінь. Так невагомо впадолисті тани, моя молитва світлий безголоса. Самотня актриса. Там на стінах розмиті картини, щось на кшталт Сальвадора Далі,
І підхоплені вітром гардини теплим хересом лються по склі. Там на столику тріснута ваза з дорогого богемського скла, і розсипані жменями стрази розповзлись по поверхні стола. Там у затінку під кіпарисом на канапі м'якій, мов руно, призабута самотня актриса гоїть стигми душевні вином. Що це їй серед ночі не спиться, і печаль полиново гірка? В небі місяць ліниво на спицях теплі шалики в'яже зіркам. Що йому до самотньої пані у малесенькій рамочці скла? Між пелюсток п'янкої герані відцвіла її буйна весна. Розчинились солодкі присвяти, град овацій і крики на біс. Там, в провалі сирої кімнати, де в задумі застиг кипарис. Дякую. Ми ще до ваших віршів обов'язково повернемося, але зараз продовжимо розмову. Я не мала можливості тримати вашої збірки у руках, але я знайомилася з вашою творчістю за допомогою інтернет-ресурсів. І що звернула увагу, дуже часто ви у своїх віршах говорите про осінь, про осінню пору. В багатьох творах згадується ця чарівна пані як образ і як просто пора, під час якої відбувається якась подія. Мене цікавить, от ви осінь любите як пору року, чи боїтеся, якось зі страхом говорите про цю пору? Ви знаєте, я люблю всі пори року. І у мене на кожну пору року дуже багато поезії. Я, мабуть, в першу чергу пейзажний лірик. І природа – це найбільше, що мене надихає. Ну, пишу десь там і інтимну, і любовну лірику, і десь і громадянська. Але все ж таки найбільше пейзажна лірика. І кожна пора року надихає по-своєму, і кожного року, ну, здавалося б, ну, що ще можна писати? Здається, вже все написано і вже всі образи використані, але все одно кожен раз по-новому надихає, і з'являються якісь нові ідеї, нові образи і нова фантазія. А яким улюбленим образом є ваш образ? От, що для вас дуже цінне у вірші так підкреслити, зауважити? І який образ найбільше вам припадає до душі? Ви знаєте, мабуть, ну, немає якогось такого особливого одного образу. Образ використовується різні. Залежно від стану душі, залежно від настрою. Отак буває, виглянеш у віконечко і здавалося, ну що таке, яблунька там цвіте. Але для тебе це не просто яблунька, це наречена, яка міряє білу фату. Це не просто сніг падає за вікном, це кружеляє лебединий пух. І отак вимальовуються в уяві всілякі різні образи і римуються думки, і так виникають вірші. Тобто немає якогось улюбленого образу. Те саме дерево, там квіточка на клумбі, чи дощ, чи сніг, може прийти до мене у будь-якому образі. Немає чогось такого конкретного, щоб я хотіла, наприклад, зобразити, описати. Різні асоціації, залежно від настрою, від стану душі. Ви така людина, як кажуть, для природи немає поганої погоди. Так, ви праві. Мені навіть мої друзі, колеги по Перу, іноді вони так зауважують. От у тебе навіть дощ, такий якийсь приємний, теплий, що неможливо не симпатизувати. І якось так вдається передати, що навіть і погана погода виглядає такою якоюсь барвистою і теплою, і дуже душевно сприймається читачами. А що можете сказати про свій літературний ідеал? Чи є у вас такий? От ви сама пишете, а натхнення черпаєте в творчості інших авторів, припустимо? Знаєте, я змалечку росла на російській поезії Срібного століття. Я не знаю, чому так трапилося. Можливо, причина була саме в російській літературі і у вчителеві моєму. Це була моя класна керівник Рожко Галина Федорівна, яка настільки вміла цікаво подати урок російської літератури і самі твори поетів, і знайти щось таке цікаве про самих авторів, що не можна було прочитати у шкільних підручниках. І з таким захопленням я її завжди слухала і сприймала, що така в мене
Надзвичайна любов до російської літератури була, особливо до поезії Срібного століття. Дуже мені подобався, ну і тепер, звичайно, подобається Єсенін, Блок, Маяковський, Ахматова, Цветаєва, Аненський і багато-багато інших поетів. Ну, а з наших українських це, звичайно, наші класики. Це Тарас Шевченко, це Ліна Костенко, Василь Симоненко, Іван Драч, Дмитро Павличко. Знаєте, чим я тішуся у даний момент? Що хто би що не говорив там про освіту і про сучасний стан речей, але як добре, що ми уміємо згадати наших наставників і вчителів, хоч не багатьох випадках, але добрим словом згадати цих людей і подякувати їм за те, що вони у нас вклали і у нас це добро і зерно проросло. Ваша правда. І хто б що не казав, я вважаю, що класика вічна. І вона, її не можна забути і відкинути. Які б сучасні напрямки літературні не виникали, а класика є класика. Ми на ній виросли і ми завжди залишаємося вірними їй. Давайте ще послухаємо ваші вірші і подаруємо глядачам поетичну хвилинку. З вашого дозволу вже зачитаю зі своєї другої поетичної збірочки, ось такої, «Кульбабова віхола». Так порожньо без тебе на землі, жоржин зірчастих паводок ліловий, провести мрії вдалеч журавлів, сумні дерева міряють обнови, скидають шовк смарагдовий із крон, парчу вдягнувши золотом розшиту, і так мене бентежить цей полон, ця лагідність холодного оксамиту, між темних відь зажурено бреду, небесну просить білить хмаровиння. Так порожньо без тебе у саду, гойдає вітер срібне павутиння, розшити щедро бісером краплин, полудою сповзла на очі втома. Пощо гичиш у грудях, мов полин? Не руш мене, моя душа не вдома. З вашого дозволу зачитаю ще один з моїх улюблених віршів, присвячений мамі. Як і для кожного, мама – це є святе, це є найдорожче і неповторне. Вірш має назву «У мами моєї». У мами моєї в городі замріяний Бог приліг відпочити в пахучому свіжому сіні. І зблизьки летять мерехтливо-серпнево-осінні між маминих буднів земних, між турбот і тривог. У мами моєї в саду заметіль хризантем тремтить розполікана в лагідно-сонячні зливі, і очі всміхаються мамині, добрі й щасливі, і в серці зоріє такий оксамитовий щем. У мами моєї так солодко пахне в печі, вогнем зацілована мліє рум'яна хлібина, і я у кутку, ясноока, білява дитина, всміхаюся ніжно до теплих смачних калачів. У мами моєї намолені снять образи, і вишита хрестиком доля мого родоводу лягла на рушник, наче промені світлі на воду, немов на долоню причистої перла роси. У мами моєї таких розмаїтих казок, таких колискових у куфері в'язанка пишна. І біля криниці зажурена мамина вишня у душу мені натрусила серпневих зірок. До речі, це перший вірш, з якого я почала досліджувати вашу творчість. І так, як він мені запам'ятався, і дуже добре, що ви сьогодні зачитали, бо я думаю, що всі глядачі, які зараз нас чують і бачать, вони зрозуміють, про що ми говоримо. І так, дуже важливо доторкнутися до вашої поезії серцем і, як кажуть, прочувствувати її, так, відчути повністю від першого атома, закінчуючи вже дуже чимось великим. Ще таки, от ви якраз згадували про образ осені, про те, що в моїх віршах багато осені. Я якраз зауважила, була на початку програми, що мій найперший вірш був про осінь. Це була така малесенька мініатюрка про жовтень. І, мабуть, тому така любов і симпатія до осені. Тому що в осені найбільше барв, найяскравіша палітра і найбільше осінніх щедрих дарів. І ще до вашої уваги зачитаю такий вірш «Осінній прощання з осінню».
Пані осени, мідним відливом грає сонце в русявій косі. Облетіли тополі журливо, діамантиться листя в росі. Зовсім скоро накриє габою білий сніг спорожнілі поля. Попрощаюся тихо з тобою, золотокоса красуне моя. Дай напитися пахощів пряних, затеплілих у мушлях лампад. Мудрібні черепки порцеляни хрумкотить золотий листопад. У твоїх мерехтливих зірницях, наче кавові зерна терпких, літо бабине досі іскриться, макраме павутинок тонких, заплилося в сатинові пасма, ах, яка недоречна журба! Пані осени, діво прекрасна, так не хочу прощатись, та ба! Догорає троянда остання, не діждавшись цілунку джмеля, дай тебе обійму на прощання, золотокоса красуне моя! Шановні глядачі, у нас сьогодні у гостях поетеса Наталія Данилюк. Ми знайомимося із її творчим доробком, з її збірками і новими проектами, які пані Наталія ще втілить у життя. Продовжуємо розмову. Чи є у вас літературні друзі і де ви шліфуєте свою творчу майстерність? Друзі, безумовно, є, тому що, ну як, творчій людині без підтримки однодумців і колег – це просто нереально. І, мабуть, найближчі мої друзі по перу – це мої об'єднані словом. Наш літературний клуб, заснований молодою нашою прикарпатською поетесою Лесею Генник. І я з об'єднаними словом разом з нашої першої зустрічі. Відколи пані Леся мене запросила на нашу першу зустріч, відтоді я постійно з ними. Не пропускаю жодної зустрічі і навіть подорожуємо разом по інших містах. Їздимо на різні презентації, літературні зустрічі, на які нас запрошують. І я дуже щаслива, що я знайшла таке чудове коло творчих людей, друзів, однодумців, тому що до зустрічі з ними я була страшенно самотня у своєму захопленні поезією. Ніхто не цікавився, ну, ні рідні, ні друзі, якось це, знаєте, як воно в селі. Робота, турбота, так, середовище робота, турбота. Сільське. Мама завжди так дорікала, ну і що тобі дадуть ці вірші, ну навіщо вони тобі в селі, ти ж не в місті живеш. І не було однодумців, не було підтримки, а тут знайшлися об'єднані словом, наш літературний клуб, і в мене просто виросли крила. Я відчула таку підтримку, я відчула заохочення, стимул, і я просто розцвіла, можна сказати. Тому що до нашої першої зустрічі, яка відбулася у травні минулого року, вже зараз якраз 2 роки, позаминулого року, вже зараз в травні буде 2 роки, як заснований наш міжрегіональний клуб «Об'єднані словом», то до зустрічі з ними я навіть нікому не читала своїх віршів вголос. Я їхала на зустріч, і я страшенно хвилювалася. Ну як це, я буду у присутності чужих людей читати свої вірші вголос? Я навіть не знала, як це робити, і якби Леся мене на той момент не підштовхнула, ну давай, зачитай, спробуй. Я б так і не зачитала, може, ніколи і нікому. Це надзвичайна підтримка, і якби не вони, я навіть не знаю. Ну от тепер ви людина із сільського середовища. Яку можете дати пораду тим сільським дітям, які теж пишуть, до яких доторкнулася рука поезії, до їхніх уст, до їхнього чола, але вони бояться вийти з того свого середовища, вони бояться відкритися. Що можете сказати цим дітям чи навіть дорослим людям, які ще до сьогодні десь там у своєму оточенні своїми віршами ходять, але закриті, ще не вийшли перед людські очі? Я добре знаю, як це було, і на щастя, зараз є інтернет. Зараз є дуже багато літературних сайтів в інтернеті, спільнот різних у соцмережах, у тих самих контактах, на Фейсбуці, в Однокласниках, де можна зареєструватися і викладати свою поезію, знайомитися із колегами по перу, слухати
критику на свою адресу, якісь поради, можливо, тому що люди зустрічаються різні, свої вірші викладають там як і аматори, так і вже професійні поети, які чогось досягнули у своєму житті. І завжди цікаво послухати думку з боку. Тому я б рекомендувала в першу чергу реєструватися на літературних сайтах, тому що саме там є шанс познайомитися з творчими людьми і з однодумцями. Так само було і зі мною. Допоки я не зареєструвалася на літературному сайті, мій перший сайт – це був клуб поезії, який заснував Євген Юхниця. Допоки я там не зареєструвалася, доти я взагалі не мала ніяких знайомств серед поетів і навіть не думала про те, що колись мені вдасться потрапити на якусь літературну зустріч чи на презентацію, тому що в нас в селищі не було цього. І відколи я зареєструвалася, у мене з'явилося дуже багато друзів по Перу. І навіть тих самих от наших івано-франківчан, яких я раніше не знала, які ніколи не чули навіть про мене. І ми потоваришували спершу в межах інтернету, а потім вирішили вже зустрічатися і за межами інтернету. Тому найкращий спосіб знайти однодумців – це в першу чергу інтернет. Є зараз дуже багато різних заходів, і є реклама в інтернеті, можна прочитати і можна їхати на різні фестивалі, приймати участь у конкурсах літературних, проводяться відбори до різних альманахів на конкурсній основі. Вважаєте, що сьогодні для молодих поетів, чи прозаїків, чи драматургів є усі можливості для відкриття свого таланту? Є проекти, завдяки яким людина, яка починає писати, чи яка пише довгий час, але ще не представила публіці свої твори, що вона матиме шанс вийти на люди? Так, ви знаєте, я сама переконалася, що є. Дуже багато видавництв формують різні альманахи і запрошують взяти участь. Є, що альманахи видаються за кошти видавництва, а є, що доводиться самим авторам складатися там по певній сумі, і якщо ти хочеш взяти участь, тому що не завжди видавництво має змогу оплатити вартість того ж таки альманаху. І є шанс дійсно подавати свої твори. Твори відбираються різні. Навіть таких аматорів, які ще зовсім ніде не друкувалися, які ще роблять свої перші кроки, і у них також є шанс потрапити чи до альманаху, чи до якоїсь збірочки колективної. Проводяться якісь літературні фестивалі, заходи, можна поїхати там, представити свою творчість і так далі. Я думаю, що шанс є, треба просто шукати. Треба шукати, і звичайно, що якщо людина буде сидіти вдома і не цікавитися, ніхто не прийде і не покличе її. Треба самим шукати. Для цього є інтернет, і він відкриває дуже великі можливості. У вашому доробку є дві збірки, які вже вийшли у світ, а сьогодні книговидавнича справа, ой, яка нелегка, і цей шлях виходу в люди ваших книжок, напевно, теж був непростий. Ваша правда. Дійсно, зараз такий час, що рідко випадає така можливість дістати десь спонсорські кошти. Я так спостерігаю за собою, за своїми друзями, і я бачу, що в переважній більшості доводиться самим власними силами видавати збірочку. Тому що дуже-дуже мало зацікавлених людей, які б хотіли якось фінансово посприяти. Якщо свою першу збірочку я сама прийняла рішення видавати за свій власний кошт, я ніде не зверталася, то вже коли формувала другу, я вирішила все-таки спробувати. А може пощастить, а може знайдеться хтось такий зацікавлений, що захоче хоча б частинку якихось коштів виділити і посприяти. І ви знаєте, я не змогла знайти тільки одну єдину людину, це була моя односельчанка, підприємиця наша місцева, яка погодилася виділити мені частинку коштів. А більше я ніде не змогла знайти ніяких варіантів і все ж таки, знову ж таки, вкладала сімейні кошти. Сьогодні слову тяжко вибитися в світ. Дуже тяжко. Ви знаєте, такий якийсь час, що чомусь не підтримується фінансово мистецтво, література, і писати пишеться, а коли справа доходить до друку і потрібні кошти, то отут
як то кажуть, тупик. І дуже важко. Пані Наталії, ви згадували, що мали можливість із вашим літературним товариством «Об'єднані словом» брати участь у різних зустрічах і поза межами Прикарпаття. Яка зустріч особливо на вас справила велике враження? Яке знайомство залишило слід у вашій душі? З яким краєм, може, з якими людьми, з якою областю України? Де вам було найбільше не просто затишно, зручно, а взагалі для вас оте середовище виявилося чи відкриттям, чи якось так емоційно на вас справило враження? Ви знаєте, минулого року ми з об'єднаними словом мали можливість бути в Закарпатті. Це була моя перша поїздка в Закарпаття, в Мукачеве. І якраз була весна, квітень, і я вперше побачила цвітіння сакури. Це просто неймовірне видовище, і настільки на мене це вплинуло, що навіть і вірш у мене потім народився про сакуру. Перше, що справляє на мене враження, як на пейзажного лірика, це природа. Це природа, це довколишні краєвиди, і ну, прекрасне місто. Прекрасне місто, і надзвичайно гостинні люди прийняли нас. Відбулося таке знайомство, обмін досвідом. Навіть поетичною енергією. Поетичною енергією, як ви правильно зауважили. І неймовірні були враження просто. І їхали з таким теплом у серці. І згадую досі з ностальгією цю зустріч нашу. Була екскурсія в замок Паланок, легендарний. Отак і були літературні читання в самому замку Паланок. Ну, враження неймовірні просто. І люди дуже привітні, і саме місто прекрасне. Також побували ми у Кременчуці, їздили ми на презентацію поетичних збірок Олексія Тичка і Тамари Васильєвої. Нас запросили. Теж дуже чудове сонячне місто. Неймовірні люди, гостинні, привітні такі, чудово нас зустріли, і взагалі вражень море було. І найбільше мені сподобалася прогулянка на катері. Кременчуцьке – це водосховище, яке ще називають Кременчуцьким морем. Нас возили на катері, і враження були неймовірні, це для мене вперше було. Отака. Знову ж таки, скільки багато може зробити слово в тій поезії, в тій же прозі чи в драматургії, як воно вміє згуртувати і об'єднати людей? Ваша правда. Я б раніше і не подумала, що я зможу отак десь подорожувати, зустрічатися з такими чудовими творчими людьми, обмінюватися досвідом, енергією. Слово неймовірно зближує. І ще стільки... таке маленьке висвітлення, тому що наша передача, на жаль, дуже швидко закінчується, але ми говорили про ваші проекти на майбутнє. З чим ви зараз готуєтеся прийти до читача? Так, буквально кількома словами. Поки що так, беру постійно участь в альманахах різних. Тісно співпрацюю із хмельницьким видавцем Лілією Стасюк. Беру участь майже в усіх їхніх альманахах. Це була «Ліра», «Літіум», зараз «Вінтаж». От буквально нещодавно почали формувати ще один альманах «Софія», також подала туди свої вірші. Тобто друкуюся переважно в альманахах, тому що ну, є матеріал на третю збірочку, але все впирається в кошти. На завершення передачі, будь ласка, ще два вірші для наших глядачів. З вашого дозволу зачитаю дещо зі своєї патріотичної лірики. Чомусь так склалося, що раніше мені взагалі не писалася патріотична лірика, я вважала себе пейзажним ліриком. І не тому, що не патріотка чи не громадянка, само собою, що люблю свою Україну і вболіваю за свій народ, але чомусь мені не йшло. А після отих останніх трагічних подій ніби прорвало і почала писатися патріотична лірика, революційна. І з вашого дозволу зачитаю декілька віршів. Ти пахнеш димом вигорілих шин. Ти пахнеш димом вигорілих шин. Так пахнуть гідність, правда і свобода. Тебе не раз висміював Заброда, що ти своїй вітчизні гідний син. А ти стояв
упертий і міцний, незламний духом нації будитель. Твій сивий дід, повстанець, довгожитель, не раз хрещений в полум'ї війни, благословляв тебе на шлях гіркий. О, нелегкий він, хлопче, і небитий, колючим дротом густо оповитий, бо кров'ю вмиті праведні стежки. Долаючи тривогу, біль і страх, твоя завчасна мати посивіла, вона тебе, як славного Ахіла, щовечора купає в молитвах. А в день, як стихнуть вибухи пожеж, ти зі щитом холодним, чи на ньому, через поріг до батьківського дому, червоно-чорний прапор занесеш. І ще, з вашого дозволу, один патріотичний вірш «Нація». Я народ, що освячений тризубом, молитвами, вогнем і мечем. Це мені з роду вікон написано бути воїном і сіячем. Це в мені під багряними стягами розпинали церкви і хрести, катували, морили гулагами, очманілі від люті кати. Це мене шматувала навалами степова знавісніла орда і впивалась отруйними жалами геноциду нещадна біда. І стріляли у мене, і вішали самозвані чужинські царі. Та дарма, бо в стократ сміливішими повставали мої бунтарі. Це ж мені з роду віку написано хліб ростити на рідних полях, під огненним плекаючи тризубом жовто-синій окрилений стяг. Це мого суголосся пульсація, виростає в єдиний потік. Я сіяч, я поборник, я нація. Так було і так буде повік. Пані Наталі, я вам дуже дякую, що ви завітали сьогодні до нас у студію. Я бажаю, щоб ваше літературне середовище, об'єднані словом, якомога більше об'єднувало таких творчих людей, як ви, і щоб народжувалися такі чудові вірші. Дякую вам. Шановні глядачі, це була передача «Літературна світлиця». Сьогодні у нас у гостях була Наталія Данилюк із Рожнятівського району, що на Прикарпатті. Ми дякуємо вам за увагу. До нових літературних зустрічей!